Добрий день! У студії сьогодні Мирослава Липа, а у Липи Ольга Краснопольська. Мисткиня. Ми вирішили, що таким одним словом охарактеризуємо, тому що насправді Олю важко охарактеризувати одним словом. Багатогранна творча людина, і сьогодні будемо розмовляти про творчість і про культуру в нашій країні, в нашому місті і загалом. На жаль, перша тема, якої торкнемося, актуальна для всіх, це повномасштабне вторгнення Росії. Серед якого зараз існуємо всі ми і існує культура. Так вже сталося, що вона не відмерла на цей час. І хотілося запитати, як для тебе, як ти це бачиш, процес взагалі в нашій країні, цей культурний творчий, як змінила війна, і як, що це поміняло для тебе? Привіт! Рада, що ти запросила мене. Спробуємо сьогодні, я думаю, цікаво поговорити. Ну, такі ти з порогу одразу таке масштабне, глибоке питання. Якщо, ну, для початку почнемо з себе, да, де буду лізти одразу до всіх, потім поліземо вмивати кісточки. Для мене початок повномасштабної війни був, як не дивно для самої мене, поштовхом творчим. Тому що перед цим декілька, ну, як декілька, мабуть, року з 14-го, коли ця вся канітель почалася, я була в такому напівдепресивному стані і в кризі такі творчі певні. Щось шукала, намагалася, мені нічого не подобалося, я не розуміла, для чого моє мистецтво, що воно має нести в маси людям. А з лютого 22-го року я раптом зрозуміла, що я можу сказати і для кого я можу це сказати. Я почала говорити своїми картинами, потім ще й віршами, і таку прорвало дамбу, так насправді потекло, творчість потекла рікою. І я думаю, що для багатьох ось ця криза стала теж поштовхом. Раптом і світ зацікавився українцями і українським мистецтвом, тому що нарешті нас відділили від російського мистецтва, і ми можемо зараз кричати, ось дивіться, ми українські митці, ми саме українські митці, ось ми кажемо так, ми працюємо так, і ми можемо вам ось це розказати. І, ну, спочатку там в лютому, весною 22-го року всіх приймали як біженців, да, і митців, там вже не розбиралася, чи ти митець, там, чи ти письменник, чи ти художник, чи ти просто людина більш такої банальної якоїсь професії. Да, всіх просто Європа приймала як біженців. А потім почалися там творчі резиденції, вже починали крутити, ага, ми хочемо художників бачити українських, чи ми хочемо скульпторів бачити, чи поетів, і саме там ще з якимись підвипадвір, там, да, якісь вузьконаправлених. Тематики. Да, тематику так. Якоїсь, да. І їх, ну, дуже велика кількість. Заїхали сюди, і в Україну багато фондів, які підтримують українських митців в війні. Можна там і грошові якісь отримати допомогу, або, якщо не грошову, то якусь таку... Ну, переважно все ж грантові програми, як ми можемо спостерігати. Грантик, але там завжди є умови, що ти повинен при цьому казати, на яку тему ти повинен казати. Ну, але їх стало багато, і українські музеї, і українські галереї побачили те, і, до речі, теж почали організовувати резиденції, почали організовувати тематичні виставки, почали активно-активно по реаліям сьогодення йти, тому що новини міняються швидко, теми міняються швидко, і швидко треба на це все реагувати. І це все підштовхує митця працювати. Так, ну, коротко. І виходячи з цього, виходить, що те, що ми отримали, пов'язане навіть не стільки з вторгненням Росії, а загалом питання фінансування. Тобто художнику так. Треба корм, і він потрібен не тільки під час війни, а загалом. Тобто, якщо у нас є такий сплеск, то виходить, що він спричинений не лише ідеологічно, тому що у нас зараз піднесення і таке відродження всього українського на противагу тому, що відбувається, а виходить, що ще й з'явилася така фінансова підтримка, якої не було. Як ти думаєш, чому її не було до цього?
Ну, ми, знаєш, ми визрівали. Ми доволі мені здається, ми доволі довго визрівали. І це була така просто остання крапля. Можливо, навіть якби і війна повномасштабно не почалася, все одно цей процес пішов би. Бо ну, це якось логічно було б в будь-якому випадку. Ми відрізали себе в 90-х роках від великого шматка, да, тоді Радянського Союзу. Ми виокремилися і стали працювати окремо. І нам повинен був час для того, щоб усвідомити, хто ми такі і що ми хочемо. А оце, що художник повинен бути голодним, це ж якраз радянські такі це наративи є. Да, що, така пропаганда була, людям замилювали очі, показували художника якого? Як якогось алкаша, який там в якійсь захаращеній квартирі сидить, щось типу думає, да, щось малює, якусь єрунду. Найкраще, що може відбутися, це малювати плакати на заводі. Ну, дійсно, це ж так, це ж почесна робота. Якщо ти шрифт вмієш скласти і робити, це було круто для художника влаштуватися в таке місце. В принципі, да, мій батько працював тут на ливарному заводі, і в них була посада художника, і це вважалося, да, дуже непогано для художника. Бо це стабільний дохід в порівнянні з тим, що ти просто вдома, як зараз говорять фрілансер. Тут копійку, прийшов там плакатик, махнув, тобі зарплату капнули, а в вільні вечори там хочеш пий, хочеш не пий, хочеш малюй, хочеш чи не хочеш. Зараз фрілансер, а тоді тунеядець. Так, тоді це називалось тунеядець. Ну, взагалі, ну, така страшна система. Ну, я розумію, для чого це робила радянська пропаганда. Вони робили для того, щоб ці вільнодумці, які були серед художників, взагалі серед творчого мистецького простору їх було багато, людей, які критично мислять і намагаються щось сказати, для того, щоб їхня думка нівелювалася. Бо хто вони? Вони не вільнодумці, вони алкашня і наркомани. Що вони знають? Нічого не знають. І було зроблено все, щоб вони такими були. Щоб вони відчували цензуру над собою, що туди далі не можна. А якщо тут цензура, тут ти творити не можеш, тут ти сказати свої справжні думки не можеш, ти заходиш в кризу, ти заходиш в якесь піке круте, починаєш скатуватися, ну ясно, там потім по психушкам їх ловили. Виходить, що питання цензури і було головуючим насправді, бо виходить, що ти або обслуговуєш цю систему ідеологічно, або ні. Або ні, в ній, і система тобі тебе викидає. Ну, що цікаво, мені завжди подобалися художники, чи я сама і поперлася в цю сферу, вони, навіть не дивлячись на цензури, навіть на всі ці жахи, в яких вони жили в тих умовах, вони якось так викручували і якось так цікаво все подавали, що людина, яка в темі, яка в цьому соціумі вариться, вона бачила там натяки, вона могла зрозуміти, зрозуміти, що такий тролінг вищого рівня. Вони всі були супертролями. До речі, нещодавно дискутували з колегами з цього приводу. Альбом трапив до рук, здається, Львівська галерея, але радянський випуск альбом. І певно, що все там з радянською ідеологією. Якщо навіть це витинанка, ткацтво, гончарство. Ну, да, кругом зірочки і повинні бути червоні. Ваза, петриківський розпис, всередині портрет Леніна. І ми спочатку ж, звісно, що фу-фу-фу, ну так це все жахливо виглядає, а потім подумали про те, що але це ще один був спосіб донести ту Петриківку. Тому що якщо не так, то ніяк. Да. Тобто були такі умови, що якщо ти будеш це малювати вдома десь, щоб це ніхто не бачив, це просто знищиться і вмре. Да, а так, і Петриківка пропала. Можемо... І невідомо, де оцей баланс. І, до речі, ми його зараз бачимо так само. В тому, що відбувається у нас зараз, тому що у нас тут теж є насліддя, навіть якщо брати наше місто, нашу архітектуру, наших митців, я не знаю, Сьомеркіна, Лишневського, які також співпрацювали з імперією. Mm-hmm. Вони не були виключно її жертвами, а вони доволі успішно працювали. Mm-hmm. Ну, я маю на увазі там той самий Лишневський, він же ж не тільки для Єлисаветграда будував, а для Петербурга. Ну, створював. Вбиваєш в пошук в гуглі Лишневський і зразу перше посилання – архітектор Петербурга. Так, і виходить, що ну, ми не можемо нічого зробити з тим, що тут стоїть, і ми не можемо навіть закрити очі. Воно гарне, дійсно. Але воно імперських часів. І нам от зараз
треба знаходити цей баланс, тому що якщо, наприклад, з умовним Пушкіним все зрозуміло, тобто хочеш читай, тобі ж його ніхто не забороняє насправді читати. А що тоді робити з Тичиною, наприклад? Але цим Пушкіним з іншого боку. Росія, то котики територію мітять. Так само Росія цим Пушкіним просто пам'ятники. Так, пам'ятники, вуличка Пушкіна, все, Росія, значить, вже тут вона такий прапорець поставила. Так, а дійсно там з такими митцями, як Тичина чи ще з кимось, мені здається, що тут варто бути поміркованими, як з художниками, так і з іншими. Згодна, а я десь, мабуть, з рік тому дивилась інтерв'ю молодого архітектора українського, доволі цікаво, не згадаю зараз прізвище, вибачте, але мені сподобалась його думка. Він каже, це знаходиться на території України, значить, неважливо, хто його будував, коли його будував, це українське. І він, ну, да, бо я розумію, що навіть якщо петербурзький архітектор приїжджає сюди, в це місто, він тут живе, він тут якийсь період свого часу, він все одно був підвладний якимось впливом місцевим. Замовник місцевий. Він все одно це все переосмислив, і він побудував це тут, на цій території, яка була тоді Україною і є зараз Україною. Але тут одразу зауважу таке прикре явище, яке зараз з'являється у нас. Знову ж, воно частково пов'язане з війною, а частково ні. Те, що багато наших, хто міг би тут робити щось гарне у нас, виїжджають. І це знову було питання з тим, що тут у нас можна заробити банально для себе, для своєї сім'ї. Ну, погодься, років ще, мабуть, 20 тому до тієї ж Москви поїхати, стати там художником, це було круто. Це не тільки художників. Там в знімальний процес якогось фільму потрапити було круто. КВН московський, це був внук. Це взагалі засилля. Тобто всі дивилися або туди, всі, або, да, всі там. Або все ж в сторону Європи, мається на увазі, навіть сусідні країни, та сама Польща. Бо коли художник говорить, я тут картину продаю за 2000 гривень, а там за 2000 євро, різниця це дуже зрозуміла. Колосальна, да. І це вже ставлення місцевих людей до мистецтва. Тобто, чому у нас не готові його купувати і цінувати? Чому для нас це завантажу з інтернета і роздрукую? Красиву картинку, яку зробила ЩІ. Тобто, де ми загубили, втратили оцю от цінність того, що це робота, яку потрібно цінувати? А хто його знає, де це все почалося, як глибоко треба копати? Я думаю, це все-таки з рівня життя і з того, що наш народ багато лих переніс, бо багатьом людям дуже довго було не до мистецтва в плані виживання. Ну так, да, якщо, як і зараз, в Україні важко продавати картини, тому що, по-перше, інтернет за цю нішу зайняв, просто картинки на екрані мобільного телефону людям вже достатньо, а по-друге, ну так, да, якщо нема гроші купити хлібчики до хлібчика, то, ну, нафіга мені картина на стіні. Да, це було голодомором, війнами знищено давним-давно. Дуже часто там і в тому самому Фейсбуці вилазять дискусії по типу, да, там бабуся там європейська, умовна, там французька бабуся передає тобі якісь там свої прикраси, там годинник, чи якісь там родинні такі дорогі, коштовні речі, да, і, або важливі для цієї родини. То да, моя бабуся мені особливо нічого не передала, бо в неї нічого не було. Не було, що передати. Да, і коли ти виживаєш тупо, аби не померти з голоду, то ясно, що з мистецтвом важко. Але, я не знаю, мені здається, що в нашому місті ще якийсь такий оцей фльор болота якогось такого, я не знаю, присутній. Це гарно сказано, дуже вічливо, я б сказала. І з цього болота дуже важко вилізти, взагалі щось тут на цьому місці робити. Тому що будь-які якісь пориви, будь-які намагання борсатися, да, і вибратися або щось зробити, навпаки, тебе наче затягує. І тобі ще важко, і важко, і важко. Так це інколи дійсно на боротьбу трошечки перетворюється, бо інколи думаєш, ну навіщо це все? Тому що замість того, щоб отримувати підтримку, інколи спротив навпаки. І, до речі, ще теж про наше місто, те, що я спостерігаю вже багато років. В принципі, коли приходиш на будь-яку виставку, бачиш одних і тих самих людей. Плюс-мінус. Там інколи просто друзі одного художника прийшли, друзі одного фотографа, друзі на якісь слухання. Так, але
та якась культурна тусовка, назвемо це так. Люди, яким цікаво мистецтво якесь візуальне, вона стала насправді. Доволі і рідко маленька. Хто з'являється в ній новий. Угу. І знову ж це виходить про те, що цих людей спонукає йти і дивитися це мистецтво, а іншим воно виходить просто не дуже актуально. Є таке, да, і ці навіть, знаєш, я подумала, що є от така якась статистика, не знаю, чи вона перевірена чи ні, що в принципі мистецтвом будь-якому там місті, будь-якій країні цікавиться там доволі невеликий відсоток населення. Там, я не знаю, ну, я думаю, що там до 20% в розвинених країнах, а в нашій, може, ще й менше. А в нашому місті, якщо так порахувати по кількості відвідувачів виставок, то там 0,000 там так, якась. Так, в прикладі можна робити телефонну розсилочку просто цим людям особисто писати, приходь. Да. Тому що рідко там буває хтось випадковий, ну, дуже рідко. Так і є. Ну, бачиш, це мені здається, що ми дійсно пожинаємо плоди і радянської системи, і ще до цього імперської російської системи. І це вже ну, сотнями років іде, і це важко побороти так от одразу, нахрапом. Це ще пару сотень років доведеться цей воз штовхати, тягнути. З одного боку так, а з іншого все ж є міста, до яких ми ці тягнуться. Я навіть була у нас. В Луцьку от, це бомба, ракета. До нас взагалі не приїжджають, від нас їдуть. Ну, ось отак от виходить, угу. Насправді. Я маю на увазі художники та інші митці саме працювати. Тобто зрозуміло, що у нас також проводять виставки, якісь хтось до нас приїжджає, але так, що приїхала але до нас людина і залишилася, от хіба що також, на жаль, повномасштабне вторгнення повпливало тому, що до нас приїхали художники з Харкова. Чи не з Харківщини, mm-hmm. так. Тобто ми побачили когось нового, нові обличчя, до кого теж приємно сходити подивитися. І для нас це дійсно, мабуть, такий не ковток, було б щастя, ковток. Але на щастя допомогло. Да. Але я в минулому сезоні, минулого літа, махнула на виставку в музей Корсаків. І взагалі побувала в Луцьку. Для мене це такий культурний був шок. Взагалі місто Луцьк одразу з залізничного вокзалу, одразу з міського транспорту, в якому карткою можна розрахуватися. Я ого! Під'їжджають такі страшненькі, знаєш, такий ще радянський тролейбус, і ми такі ха-ха-ха. А в ньому починало. Да, починаємо сміятися. Таке щось розвалюха, заходиш, там працюють кондиціонери і термінал. Я що? Ну і плюс, дійсно, мистецьке життя. Ну, я думаю, що в Луцьку спровокувало мистецьке життя ось ці меценати, родина Корсаків. Меценатство, а ще є такі саме туристичні маркери, коли місто розвивається так. Туристично. Якщо не ходять місцеві, угу. То принаймні ті, залучають. Хто приїжджають. Ну, як, наприклад, да. Є у Львові. Там же є абсолютно маленькі якісь крамнички, маленькі музейчики, в які ти йдеш просто тому, що ти гуляєш містом, і тоді цікаво зайти. Да. І в Луцьку дійсно там якісь певні такі туристичні. Воно таке доволі невеличке, ну, дуже невелике місто, там порівняно з Львовом, да? І там менше, звісно, пам'яток архітектури, але вони такі цікаво там представлені, вони працюють, активно там в соцмережах рекламують себе, і ти таки дійсно приїжджаєш, так, ти знаєш точно, що ти там в замок треба Люберта пойти, там туди треба сходити, туди. Ну, знову ж це про туризм. Да. І, до речі, да. От людина приїжджає у Кропивницький, питає, куди сходити, що цікавого подивитися. На щастя, у нас є Баба Єлька, і угу. У нас є художній музей. Мені так навіть на зараз швиденько не спаде. Можливо, краєзнавчий, але краєзнавчий, будемо чесними, комусь цікаво, а комусь менш цікаво. Ну, краєзнавчий... Хоче завітати, хтось ні. От, але якщо це напіврозважальна програма, то назвати багато місць, куди цікаво подивитися, сходити, і це буде саме якийсь такий маркер нашого міста, щоб сказати, що от це наше. Так. Я нещодавно вийшла на ютубчику випуск Узи Лименько про Кропивницький uh-huh. і Кропивниччину. Я така думаю, о, зараз подивлюся там про наше місто, Там вони пройшлися по вуличці, там біля краєзнавчого музею спіймали відому в місті блогерку, і вона їм розказала, усе, дивіться, тут там. І все, і вони розвернулися. А тепер поїдемо Лаванда, на банчики в млин, так, і так далі. Кудись туди.
повісти, ви так і не прийшлись. Але все ж, до речі, якщо про такі плюси говорити, то у нас принаймні з'явилися екскурсійні маршрути і з'явилися люди, які можуть цікаво розповісти. Доволі багато, так, класних. Це те, чого не було, наприклад, десяток років тому. Ну, тобто було, але не в таких масштабах. Так, да, я пам'ятаю, там десь в якомусь 11-12 році, пам'ятаєте, то розробляли там логотипи, доріжки, там велодоріжки якісь, намагалися тут якось запустити цю історію з туризмом. Щось воно доволі швидко заглохло. А от зараз, да, дуже класні з'явилися гіди і класні маршрути навіть для жителів міста, які ми наче все тут побачили, да, але то дібрями десь побродить, якимись, да, вообще, якісь там, легенди послухати. Розумієш, що да, це байки, але це цікаві байки, ти їх не чув про своє місто, да, це теж класно. Да. Це колись ще за часів, коли ми їздили в Крим, мене завжди кримчани дивували тим, що вони до кожного камня, до кожної якоїсь сухої гілки придумують історію, придумують легенди. А тут було нещасне кохання, вона тут йшла, ця дівчина тут плакала, і за її сльозою там виросла я. Так це є туризм, по суті. Це, я не знаю, до речі, правда чи байки, що в Греції коло пам'яток спеціально висипають камінчики, тому що туристи їх розбирають собі на жабунку. Бо я колись бачила, ми летіли, але ми, ой, це ми не з Греції, це ми летіли з Грузії, і на цьому, коли просвічують сумки на стрічці, на цій, зупинили одну жінку, і з сумки достали отакий, я не знаю, здоровенний кілограма три камінь. Для чого він відправив? Брілок. Хто магнітик, хто камінчик. Я так думаю, що вона потім платила штраф, і цей камінь несла на місце. Це може бути. І про таке питання знову до Росії, на жаль, вони нам псують життя навіть в цьому аспекті. Художники, яких вони привласнювали інші митці, тому що вони певно стверджують, що Рєпін, наприклад, Малєвич, Айвазовський, що це виключно російські художники. А коли починаєш читати детальну біографію, виявляється, все не так, і вони або народилися, або жили в Україні, да? Так, або вони вважали себе українцями і творили на Україні для України, так. І це ж і зараз те саме несеться. Вони беруть будь-що, навіть найдрібніші, навіть те, що в інтернеті, я не знаю, взяти нашу марку «Доброго вечора, ми з України» і написати те саме про Росію. Як воно там у них лягло взагалі? Взяти пісню нашу про «За териконами», переспівати, сказати, це наша пісня. О, вони вже навіть «За вже є, і вони стверджують, що це їхня версія правильніша, вона несе мир, добро і щастя, а наша вона агресивна, ну якось... Бо українці злі, нацисти. Так, ось таким чином де. Вони беруть фотографії українських строїв і пишуть, що це прекрасна російський народний, да. Тобто вони навіть не стараються зробити схоже, вони просто беруть і виходить, що це, в принципі, відбувалося сторіччями. Да, вони робили так працює. Само, вони брали готове і говорили, це наше, от і все. І це факт. Да. Але що з тим робити нам? Виходить, що нам же ж самим потрібно розповідати про себе, а ми мало це робимо. Але почали. Да. Треба якось підштовхувати більше дійсно про це говорити. І мені здається, що, знаєш, у митців є така трошки, ну, вони часто бувають людьми образованими, вихованими і такими скромними. Оця скромність, типу, ну я ж не буду, я вже сказав один раз про Малєвича, я не буду це на кожному там куті кричати. Я там цивільненька, я отут передачку зняв, отут. А треба реально це, як роблять там за перебріком, кричати на кожному повороті, де тільки можливо, і повторюватися, і часто повторюватися, і прям насаджувати це. Це наше, да, це Україна. Да, це. І так далі. Але це треба себе, бо ми поки не вміли так робити, це треба виховати, треба в цьому вчитися. Взагалі ця російська пропаганда, це якесь над... Я не знаю, іноді не можу навіть пояснити, як це працює. Мені здається, потім психологи повинні будуть це вивчати, писати здоровенні дисертації, як це взагалі спрацьовувало. Саме психологічно на такому рівні. Да. А до речі, теж... Треба в них вчитися. Оце кругом
перти, оце так тупо, нагло. Потім розберемося, де ми помилилися, але кричати, чомусь мало хто задумується. Ну, точніше, ні, я впевнена, люди про це міркують, але судячи з того, що я бачу в соцмережах, то не так багато людей про це розмірковують, як хотілося б, про те, що створене штучним інтелектом, а-ля українське, але ні. Угу. І це проявляється не лише в інтернеті. Наприклад, я бачила самчиківський розпис, угу, який створює штучний інтелект. Ну, тобто йому там, як шаблончик щось здали, і це друкують на футболках, на чашках і так далі, продають як сувенірку. Але якщо розуміти насправді, що таке самчиківський розпис, це не воно. Це абсолютно не воно. Тобто, так, там уже воно спотворене абсолютно повністю, але вони це підписують саме як самчиківський розпис, спотворюючи ідею цим повністю. І більше з тим я знаю, що майстри самчиківського розпису говорять, що якщо людина вчилась сама десь по інтернету і так далі, то навіть то не воно. То не треба воно, саме да, попрацювати з майстром, навчитися, ну, мабуть, як Петриківці і, мабуть, як іншим технікам. Ну, як будь-як, там буквально міліметрик, там виставити руку правильно, так, десь не зрозуміти, як язочок, правильно колір, бо ти на перший погляд навряд чи там якусь логічну закономірність виявиш там в їх розподілі кольорів цьому самчиківському. І це страшно шкодить, тому що ми, в принципі, ми самчиківський розпис трохи не загубили, да? Якби там не почали активно, скільки, років 10-15 всього його відновлювати, то померли б останні майстри, які володіли цим розписом. І ми його вже... була можливість вже загубити, а зараз штучний інтелект і оці недовчені, недомайстри, вони просто роблять таку, ну, собі послугу. Воно перетворюється, послугу, на мас-маркет, да, і цим знецінюється як мистецтво. Да, і, в принципі, ми знову можемо загубити що самчиківський, що петриківський розпис. Тому... А всіх називають занудами і говорять, хай віці, людям нравиться, давайте будемо це робити. Так. Але ж так і з усім іншим. Тобто, зараз же ж таке засилля оцих всіх картиночок у Фейсбуці та інших соцмережах, картиночок, відео з нібито українками, з нібито mm-hmm. українськими дітьми, з нібито українськими військовими і так далі. Дуже-дуже багато всього є згенерованого. З якою метою це роблять? Я впевнена, що там дуже багато різного. Тобто хтось з фінансового, хтось там ІПСО, хтось ще щось. Ми зараз не будемо про це говорити. Але мається на увазі, що не так розповсюджуються справжні ціни, як те, що впливає, виходить на емоції. І люди швиденько хочуть це репостнути і поділитися, навіть не міркуючи про те, що це. А це вже, знаєш, на інстинктах просто грають, працюють. Бо ми все-таки тварини, доволі нас просто розкусити. Тут нам не вистачає ендорфінчику. Чому ми всі залипаємо, да, оці стрічки? Бо, ну, треба усьо прямо зараз мені ще одну картинку подивитися, щоб там ще гармончик виділився. І на цьому грають, да, нагло грають на нашій фізіології просто тупо. А побороти ці інстинкти не так просто. Треба не те, щоб там займатися інфогігієною, це треба, щоб кожна людина займалася саморозвитком, навчалася, не забувала про це. Хто це буде робити? Це а отут, до речі, теж запитання. Людей. Є окремі ентузіасти, грубо кажучи. Тобто люди, яким не байдуже, вони можуть займатися якоюсь просвітницькою діяльністю. Дякую їм за це. Але все ж таки це має бути і на рівні держави. Тобто та сама Росія, вона ж вкладає як в пропаганду загалом інформаційну, так і в якусь гроші культурну і так великі, далі. Дуже угу. великі. Зрозуміло, що в наших умовах немає можливості аж такі кошти спрямовувати. Але є певні кошти, скажімо так. Все одно на культуру у нас щось спрямовують. І роблять дуже багато заходів, скоріше таких для галочки. О, да, до речі, ці галочки. Так, це ми провели страшне. Якісь читання віршів, ми провели якусь виставку, на яку прийшли тільки свої. І відчіпіться від нас, так, якщо і про відчуло. Це все прозвітували, це все гарно дуже в звітах десь лежить, але насправді воно не має культурної цінності. То, ймовірно, це потрібно починати десь аж на тому рівні. Так, ну, це така палка, знаєш, з якоїсь сторони підійти, з якого починати, з якоїсь хапатися сторони палки, з неї якоюсь стороною бити. Все взаємопов'язане. З однієї сторони, так, це повинна, держава повинна на це звернути увагу і це робити, тому що без великих державних вливань це мало ймовірно, що буде якось змінюватися. А з іншої сторони, і ми тут на місцях повинні цій державі постійно про це нагадувати, що це потрібно.
ей, зверніть на нас увагу, ми митці, ми не митці, ми ті, хто споживає мистецтво, і нам хочеться хорошого, якісного мистецтва, нам треба цей ширпотреб прибирати, я не знаю, ну, це і з тої сторони якось потрібно, що якийсь баланс ми знайшли. Ну, загально змінювати рівень культури і рівень виховання. А теж, от цікаво, через те, що ти співпрацюєш з музеями, то я тобі поставлю таке запитання, що може, наприклад, зробити музей? Це ж теж ціла установа, в якій вже фактично все є для того, щоб щось робити, якось залучати людей. Але давай будемо чесними, небагато людей ходять в музеї. От щоб, наприклад, батьки взяли дітей у вихідні і сказали, а пішли там от класне щось, от таке круте, підемо подивимося. Ну ні, скоріше за все ж підуть у дендропарк, поїдуть за місто на природу, ще або десь. Або в Макдональдс, або мороженку десь поїсти. Але ж, мабуть, можна робити щось таке, що було цікаво. Хоча періодично, от зробити раз на місяць такий захід, куди прийшли містяни і подивилися, о, класно, в музеї буває цікаво. Я не знаю, як ніч музеїв, от. Але ж вона буває раз на рік. Да, вона буває раз на рік. І проблемка ночі в музеї в тому, що з ініціативи, хорошої ініціативи, в нашому випадку воно перетворилося на, як завжди, заходи для галочки, бо в минулому ж році робили, значить в цьому треба. Але початково, я пам'ятаю, збиралася дуже багато людей. Було, це було дуже цікаво. Я сама шлялася по всім музеям, в ніч музеїв, там слухала музику там з балконів. Я пам'ятаю, школа музична Мейтуса там. Але ж це приклад того, що можна зробити цікаве для всіх. Так, але, знаєш, мені здається, це зараз заговорили за владу і за те, що повинно йти десь щось від влади. Наша влада, на жаль, яка б вона нібито з виду молода, радісна і весела не була, вона працює тими самими методами і по тим самим методичкам, які працювали там 40 років тому, у 80-х роках. Ті самі методи, ті самі згори спускаються якісь накази, не обдумані до кінця, не обговорені, якісь зроблені, я не знаю, там, за зразком, не найкращим. І, по суті, цих наказів безліч. І музей, цього нещасного працівника музею, його ставлять в рамки. Його ставлять в рамки. І, можливо, ініціатива, яка б могла від нього виходити, вона в ці рамки просто розбивається. Бо треба отут, от зараз, от такі заходи провести. От до такого дня, до такого дня і до такого дня. І ти просто в біганині за цими датами, там якимись річницями, роковинами, ти просто втрачаєш головне. Оцей вогонь, який горів спочатку, коли людина прийшла в музей, працювати в музеї, бо вона собі картинку там намалювала ідеально, що це буде творчість. Її цю колію поставили. А її так от просто, дивись, тобі треба робити отак. Тобі треба зробити 10 тисяч звітів потім після цього всього. Показати, а ще показати зараз. А ви ж ще в соцмережах покажіть, які ви молодці. Так, але в принципі ти тепер уже не маєш сил робити щось креативне для соцмереж, тому що все, що ти маєш, це прес-анонс цього заходу, який так написаний так само, як минулого і позаминулого року. Так, і вони просто по зразку, нам там просто назви і дати міняються. Ну так, це зразки прикроли, залишається. Це так і є, насправді. Оце, мені здається, що для того, щоб музей почав працювати, від нього можна і матюкнутися. Можна. Треба від'їбіться від нас, як казав класик. Просто дайте працювати, займатися творчістю. Да, дайте працювати, ми знаємо, що робити. І без вказівок зверху. Ми не ляжемо і не будемо, якщо у нас не буде вказівки, ми будемо плювати в потолок. Ну, так, то треба підпинувати. Да. Є багато класних людей, активних, творчих, яких хотілося б. Але і вони виграють, і молодь, ще проблема велика, що молодь не йде в музей. Для чого молоді йти в музей? До речі, про молодь і ще навіть про дітей. Працювати. Я от зараз подумала про те, що навіть з самого дитинства це ж має бути для того, щоб цю людину виховати і виростити. І от я спочатку згадала своє дитинство, але дивлюся, зараз не дуже щось змінилося. Якщо дітям хочуть провести щось цікаве, образотворче, музичне і так далі, частіше до них когось зараз проводять і проводять мастер-клас. Інколи, звісно, буває там літній табор, десь вони щось сходять, але все-таки це приходить якась цікава людина і щось цікаве їм в класі розповідає. Зараз
частіше ось саме отака форма. Тобто не дітей заохочують піти кудись подивитися переважно, а навпаки, да, показують навпаки, їм когось як розвагу таку на годинку. Так, і проблема в тому, що музейного працівника тепер сприймають от, тупо як аніматора. Музейний працівник не аніматор, він не повинен прийти розважити дитину. Його але, є Оля, там... без аніматора в музеї дитині нудно. Ну, значить, треба ввести посаду аніматора окремо. Так само, як об'єктивно. І, да, так само, як в бібліотеці. Я зараз приходжу, я і з музеєм, і з бібліотеками працюю, я заходжу в бібліотеки, і бібліотекар замість того, щоб виконувати свою функцію, да, свою роботу, вони розважають дітей. Шаріки, фонарики. Да, вони, їм треба якось там костюмовано щось придумати, щоб дітям було весело. Ну, з іншого боку, дітям там і має бути весело. Ну, через якісь ігрові, хоча б частково, формі, ну, просто дитину неможливо повести до експонату і сказати, дивіться, до речі, у них мобільний з собою. Тобто, бібліотеки. У них телефон цікавіший, ніж ваші експонати. Все, да, да, все. Да, і він сяде, буде там сидіти. Про бібліотеки і музеї. У мене був культурний шок. Добре, що я до фінів в Хельсінки потрапила не одразу з України, а спочатку проїхавши Естонію, такий був, як це називається, от у космонавтів, да, зайшла трошки, випустила того повітря золотого, а потім вже в космос вийшла. Ми побували з подругою в Хельсінках в бібліотеках-музеях. Це просто космос. Ти заходиш, це було найбільше враження, бібліотека. Бібліотека. Найбільше враження, ми з тої бібліотеки ні дітей не могли витягнути, бо вже пора на паром, і ні себе не могли тобто заставити. Тобто можна, якщо захотіти, зробити отак. Але там грошей вкинута неймовірна кількість. Ну, повертаємося там, до тієї ж проблеми. І там діти інші, діти виховані вже в цій культурі, і дорослі виховані вже в цій культурі. І вони знають, їм не треба, там нас не зустрів жодний бібліотекар. Там нема бібліотекарів в такому нашому розумінню, цьому аніматорському. Там не треба розважати. Люди приходять туди, вони знають, для чого вони туди приходять. Їх не треба туди заманювати, і не треба їм перед ними плясати. Там, я не бачила перед собою жодного бібліотекаря. Бібліотекар з'явиться тільки туди, коли ти візьмеш книжку, і з цією книжкою до виходу підеш. Все. А так ти ходиш там сам, самостійно. Тобто він там не наглядач, не вчитель, не людина, яка буде... Він там людина, яка може тобі допомогти, наприклад. Да? Якщо ти загубився там, то ото я бачу там бібліотекаря, він сидить, я можу підійти до нього і спитати, де мені там знайти те-то, а як мені те-то і те зробити. Да, він не несе функцію розважати і заманювати, він несе функцію допомогти просто людині в цій бібліотеці не загубитися, бо там реально можна загубитися. Але і люди туди йдуть, інші люди йдуть. Виходить, що ми доходимо до висновку, що насправді проблема багатогранна і мають її розв'язувати так як держава, так і люди. Да, це треба, я не знаю, якось... Ну, це довгий, довготривалий процес, поступовий. Це дітей треба виховувати з садочків, з шкіл, з родин, з сімей, з самого маличку і поступово. Ми втратили, я думала, що ми будемо там останнім поколінням, яке народилося в Радянському Союзі, який ще несе в собі оці цензуру цю в мозку своєму. На жаль, ми не були останнім поколінням. Наші діти ще досі такі самі. Їх ще досі треба, ми їх не змогли, на жаль, виховати такими, які ми їх бачили там в ідеалі. Ну, будемо вірити в краще. Будемо вірити в те, що все в наших руках. Тому що якщо нічого не робити, то нічого не зміниться. Ну, тобто, да, буде, можливо, і державі підказувати, але і своїм прикладом щось робити. Так. І будемо перемагати як і у війні, так і в якихось таких культурних масштабних пластах, які треба знімати і щось у них змінювати. Оля, дуже дякую, що завітала сьогодні. Дуже дякую всім, хто подивиться нашу бесіду. Ну, да, там ще копать і копать, розмовлять і розмовлять. Да, такі теми цікаві, але вони, ну, вони реально дуже такі глибокі і непрості, да, з цим працювати і працювати треба. Що ми стараємося насправді робити? Я казала тут про тут місцеве болото, я стараюсь борсатися в цьому болоті, мене затягує ще глибше і глибше, але я не покидаю зусиль, і я
хочу, щоб наше місто розвивалося, щоб воно було цікавим не тільки мені, а і людям, які приїхали там з інших міст, з інших країн, щоб воно було цікаво нашим дітям, щоб вони звідси не тікали потім, щоб вони поверталися, якщо навіть вони поїхали навчатися десь в Європу, вони там хай беруть досвід, хай накопичують якісь знання і повертаються, повертаються і будують, і роблять все можливе і неможливе. Ми просто будемо таким подушкою. Ми, може, те, я казала, покоління, да, ми не стали останнім поколінням. Можливо, ми будемо першим поколінням таким подушкою, яке буде давати можливість людям наступним змінювати і щось робити. Ну що ж, як казав класик, лупаємо всю скалу. Дякую, Оля, дякую нашим глядачам і думаю, що до нових зустрічей. Дякую, що запросили.